What is happiness for you? Доброго вечора. Сьогодні ми починаємо передостанні дні, в яких за які ми маємо докінчити нашу теплицю, тобто приміщення під вирощування грибів. Грибів роду глива. Сьогодні ми починаємо причіпляти, приклеювати, хто як зрозуміє, мінеральну вату, плівку і інші матеріали. І так, до стелі ми пристеплярили гідробар'єр. Це буде гідробар'єр. По гідробар'єру у нас пішла мінеральна вата. Такими от шнурками ми її зафіксували до стелі, щоб вона у нас не випадала. Тепер ми будемо після цього підбивати плівку під мінеральну вату. Це буде паробар'єр у нас. Так як матеріали у нас дешеві, недорогі, ми собі можемо це дозволити. Так що через кілька днів у нас буде готова полиця під гриби. Ось. Дуже дякуємо за такий цінний коментар.